Ви часто згадуєте за глибокі тернопільські льохи, де тримали якісь продукти, ну, холодильників вже ж не було. Наскільки глибокі? Комори. Льохи. Льохи в землі. Скільки? 5 метрів? 2, 3, 10? Ну, мені важко уявити. Бо часто кажуть, що в 2 поверхи льох йшов. Тобто звичний льох і ще під низом ще один. Важко собі уявити, скільки то метрів внизу. Льохи, я згадую, 2 поверхи. Ту на Островську, де була яйцебаза, недалеко, за Міщанським братством. Ну, потім бочі ближче Шептицького. Там була яйцебаза. І там робив мій швагро, він втік з німцями. І Дуднет. Фіра їхала, але скоро їхали коні, здорові, бо якби так помалу воно б не віддало. Дудніло. І вони взялися. Хлопець здоровий, не дураки. І пробили, пробили. Далеко не йшли. Стояли тільки два, але то вже було за німців. Два ящики капусти стояло головками. Льохи не дуже сирі під споду, той друг, бо той верхній то, а той спідний не дуже сирий і мурований, вилужений каменем. Хто його там, які роки, кому він йшов і далі тягнувся попід чужі, то хтось навіть може і не знав, що там є льохи. Хто їх там робив, не маю поняття. То виходить так, що під тими людьми, які над ним жили, з підвалу виходу не було. Тобто був замурований. Дісталися туди, тільки пробивши якийсь отвір. Я правильно розумію? Чи ні? Чи то з підвалу якось пробували? Як стояла каменеця, вона мала підвал, но могла і не знати. Не було ж такої машини так тяжкої, щоб гуділо, дуднило чи запалося, розумієте, пане? Не було такого. А то все вручну ще робило. А ти взялися, бо дуднет віддає. Значить, порожній надих є. Ну і кинулися туди. А туди було цікаво, тому що той ще ринок старий, отам, вгорі, рвали мінами німці. Пускали ПЗС, польові зарядні станції, мотори на колесах, пускали ток, рвали мінами і діставали жидів, а вони сиділи там розфуфирені, елегантні. Вони ніколи не подумали, що там далеко під землею їх знайдуть. Далеко це наскільки далеко? Прошу? Далеко це наскільки? Ви кажете, під ринком старим. Далеко, пане, далеко. 5-10 метрів, скільки? З яких 5-10 метрів? 40! Як 40? Так, колосальне льохи, здоровенне. Фантастика. Або той, та вулиця, що йде до, від Руської, впирається туди, йде до обкому, то вона там одна зварена вся шинами. Ви не виділи? Бачу, зауважив. То там стояли пару місяців і порвали землю, діставали жидів. Коли? За німців. За німців? За німців. Мінами рвали. На місці того будинку? Прошу? На місці того будинку. По всім тим. Там всюди було гетто. А там якраз був ринок, площа. Вона була забетонована, вона ще добре тримала, але порвали. На ринку криниця була дуже велика, може ви її пам'ятаєте? Прошу? На ринку в центрі була велика криниця, дуже велика, може ви її пам'ятаєте? Кажуть, що з тої криниці, ота криниця, коли вже не була недіюча, вона була вентиляційною шахтою до тих підземних ходів. Може, щось старші люди розказували?
Я знаю один такий глибочезний хід, як у катедральної церкви. Я заглядав в нього, має скоби, а в який дідько їх по них полізе, ті льоліт, поржавіло і море може обірватися.